Люздорську дорогу неподалік від перехрестя з Адміральським проспектом залило водою. Причиною надзвичайної події став прорив водопроводу діаметром 450 мм. Ремонтні бригади, які прибули на місце, не змогли одразу розпочати ліквідацію аварії. Вони чекали патрульну поліцію для перекриття руху транспорту. Крім того, необхідно було демонтувати рекламні конструкції, що могли впасти на дорогу. На повний ремонт водопроводу, кажуть робочі, потрібно близько доби. Тож декілька десятків прилеглих будинків на цей час перебуватимуть без води до вівторка.